Ты да. Подними руку. Прошу мне. Раз в 5 років хтось може подзвонити. О. Я сьогодні вдома. О, прикольно. Школа сьогодні закрита. Кожного дня майже вдома. Прикольно. Руслан. Хто Руслан тут? Руслана немає. Ну, Руслан, якщо ти дивишся, дякую велике. Ти Коля, який ти Руслан? Сьогодні субота, яка? А, ну да. Ну, я ж говорю, сьогодні вихідний. Ой, зам. Телепень ти. Ой, телепень, телепень ти. Обходу мова. Го мама. Го папа. Короче, в апреле мого сына. В апреле. Дай Бог, дай Бог. Буду проходить курсы. Ура, семья зібрана. Го мама, го папа, го син. А де го дочка? Ще. От начала ефір, ну піздец, ну треба мені було позвонити, ну треба було мене оце все збити. Мама, го мама. А, по рісницям. Короче, я вже рішилась. Я повинна була в цьому місяці проходити, но... Короче, у мене дуже слишком напряжений графік по роботі. І... Я буду уходити, тому що буду уходити. Ну, все добре, да. З Київської області. Валентин, приветики. От і все. Що? Що і все? Богдан, привіт. Андрюса, приветик. Слава, приветик. Тільки прийшов, а ти вже йдеш. Куда? Нет, я нікуди не йду, я тут сижу. Та я не от вас ухожу. Я ухожу. Приветик. Все, не будете ви мене більше бачити тут на потязі. А, все, не вибачу. Прощення, подарочек. Зря наїхав. Да, взагалі-то зря, дуже даже. Да, нас кидають. Та я вас не кидаю, ви що, ребята? Щоб я вас кинула ніколи в житті. Припустимо, пойдеш. Ну да, завтра, типу, я в другий парфюмерний йду, але не знаю, я буду писати менеджеру і побачу, короче, що там буде. Я думала взяти відпуск за свій счет, але мені ось-ось його дадуть, тому що я проработала недовго ще. Короче, будемо бачити, що там буде. Сподіваюся, мене підтримати. Руслан, так і ніхто мені не напише, хто тут Руслан. На кого ти нас кидаєш на рісниці?
О, Юрий, вы вернулись. Спасибочки за розочку. Спасибо за... Кстати, бачили конфету нову? Рошеновську. Я вчора побачила її, коротше, це нова. Думаю, куплю її. З кокосом. Угу. Охрінієте, да? В Рошені вже її немає. Так я пишу, а мені не вірять. От і Коля. Так, подождіть. Так от. Ну, вкусно я їв, да? Я теж вчора їла. Я попробувала кусочок. Вкусно, прикольно. Вай-вай, хороший. Да, я теж надіюсь. Я, кстати, щоб ви понимали, ще ідіотка, прийшла сюди. Я в душі, да, я ж таки поняла. Коротше, тут Wi-Fi. Ніхто не знає за Wi-Fi. Який тут Wi-Fi? Ну, коротше, я ж бистренько думала, перевернула там пароль. І все. І я з Wi-Fi сижу. Главное, я снимала ефіри. Я снимала ефіри на свій мобільний інтернет, коротше.